Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу привітати вас та ваших близьких з наступаючим Новим Роком, побажати вам міцного здоров'я, мирного неба над головою та всього найкращого, що ви собі замріяли та бажаєте. А ми сьогодні згадаємо ті прекрасні моменти і ті знахідки топові, які були зроблені на протязі 2023 року. Всім міцного здоров'я та гарного перегляду. До зустрічі в наступному році. Буду надіятися, що це манітосіна. Шукаємо. Невже манета? Якщо тільки шайба, я, просто здурію. Якийсь талер. Ні. Не монета, що? Гляньте! Ви гляньте, що це? Це римський перстень! Друзья, срібло! Серебряний римський перстень з гемою! Офігеть! А я в шокі, ви гляньте! Є гема! Жир! Оце находочка, друзья! Оце находочка! Просто шик! Подивіться, який перстень! От вам, пожалуйста, бачите? Шукаємо козаків, шукаємо середньовічні монети, а знайшли римський перстень. Настоящий римський перстень, срібний. Жир. Значить, я знав, що тебе спинають. Показуй. О, та ти що? Та ти що? Колчаний зацеп, ти в курсі? Замочний. Та ти що, жир. Оце находочка. А де? Воно тільки що, я тут танцював стояв. Свіжачок. Тільки що. Отам. І глибина така була, що я Сані розказую, хотів вам крикнути. Ти вже любиш? Бля, ти що? Ти вже любиш цей прибор? Він через дерево, через бревно і глибина більше штика. І він вцепив. Я був уверений, що якась фігня, бля, і що зверху лежить, бля. Раз, піном вже так тикав, взагалі нема сигналу. Та ти що, клас. А тепер прийшов час розказати вам про найцікавішу знахідку у цьому відео. Це золотий ауреус часів Римської імперії. І вона, звісно, з Аліекспрес. Вона була закопана, відкопана, але як я її закопав і відкопав, я не зняв, тому що в мене камера реально сіла. Сигнал був чіткий 18, я вже думав, що зараз буде знову якась пробка. В той день в мене ні одного не було цвітного сигналу. Одне залізо, то очки ці Бетмена, як ми їх називаємо, то просто якісь кусочки заліза, взагалі нічого не було. І один однісінький сигнал. На тому місці, де вже люди просто толпами пробіглися. Підходить якраз до машини. Але ще не вірилося. Реально не вірилося. Але коли я вже отак надломав, то я вже зрозумів, що мені випав джекпот з Аліекспреса. Я взяв телефон, щоб більш детально, так як камера GoPro-шка, вона не фокусується, не робить там макросйомочку. Я взяв камеру з телефона і завдяки цьому в мене залишилось тільки оце відео. І так, друзі, опа, гнездышко от Ауреуса, ребятушки, гнездышко, красавец. Друзі, перед вами найбажаніша монета всіх кладошукачів – це Ауреус. Період обігу цієї монети – 253 по 268 рік нашої ери. На ньому зображена Корнелія Солоніна, дружина Галіена, а також мати двох імператорів – Валеріана та Солоніна. То бігом знімаю відео. Друзі, гляньте, от був сигнальчик, невеличкий шурф. Подивіться, який викопався топор Київської Русі. Бойовий топор. Чи сокира, як там правильно. Клас. Може, ще там ще щось буде лежати. Може, якийсь меч-кладінець. Жир. Це все, так.
і пінпойнтер мав. Ні, щоб камера чула ближче. Я думаю, що це може бути ще один топор. Зараз подивимося, або це ці йолки-палки, або це реально щось. Юра, все. Стоп. А, блін, надо. Ууу, блядь! Детська бойова сокирка. Яка детська? Ти що гониш? Поки ми не стрималось слів радості і подиву від знахідки, трішечки про саму знахідку. Друзі, перед вами сокири часів Київської Русі, приблизно 11-13 століття нашої ери. Одні кажуть, що тут дві робочих, одна бойова сокира. А на мою думку, друзі, в ті часи всі сокири були бойовими. Як ми бачимо, на превеликий жаль, той, хто ними володів, не встиг їх використати, щоб захистити своє житло. В пещері полазити з Деусом, він удобніший, а натрапили от на такий сигнал. Домова яма, сигнал, і гляньте, яка красота вискочила. У мене просто нема слів. Реально, просто мега-круті знахідки. Аж, бляха, не віриться, що таке може ще знайтися. Три сокири лежало одна біля одної. Жир. Блін, навірно, опять гільза. У мене сьогодні щось не дуже фартить. Одні гільзи, тупо гільзи. Вже аж надоїло. А, навірно, гільза. Опа. Опа. Ох, йо. Друзі, гляньте. Ай, блін, а чуть-чуть царапнув. Ви гляньте, який хрест. Це фантастика. Я в шокі. Блін, мої труди сьогодні реально були не зря. Я стільки сьогодні находився, накормився комаров, що це просто капець. Пацани десь ушли, прийшов, коротше, до машини, ніхто трубки не бере, пити хочу, вода закінчилася. Сірий з дружиною поїхав вже додому, я вже думав, не знаю, з якої цієї річки напитися, і я рішив походити. Ось, за цим деревом домова яма, і ось тут, дивіться, яка красотень, це просто фантастика. Я думаю, що це по козаках, бо я такої не знаходив. Це не енколпіон двохстворчистий, а це чисто такий хрест. Ну ви подивіться на розмір. Такий сигнальчик. 100% я думаю, що це, якщо не дробина, то їхня якась утварь. Опа. Сейчас мы. Друзья. Бля. Воно. Гляньте. Воно тупо зверху, гляньте, воно аж засохло. Саня! У мене рижуха. Да. Кажуть, ауревуса нашли. Бля. Що, реально? Арік? Вон золото не махнуло. Бачу, бачу, бля. Да. Йос. А це красавчик. Є вода. Клас. Ну, друзі, мити будемо потім. Хай вже хазяїн ауреуса його помиє, акуратненько терти не будемо. А вон, дивіться, який крамінь. Гляньте, да, дивіться, скільки всього викопано було. Йолки-палки, а це місцяк. Вон, бачите? Дивіться, все повністю. Клас. Інтересно, чий він. Ану. Гляньте, який
Може хтось ще скаже, що золото повинно мати окиси. Бля, це гостіліан. Ви просто подивіться. Це гостіліан. Охренеть можна. Мечта. Сигнальчик. Йоп. Вау. Вась. А ура, ус. Мурашки по тілі пішли, блядь, гуч. Ауреус! Просто пиздец. Правда, це подражання, блядь. Подражання, але все рівно, дивіться. Клас. Вітаю. Дякую. Хтось потримає. Супер. Сфоткайте, дочки відправте. Бачите, який натюрморт за сьогодні. Ще. Оце, звісно, сьогодні накопалися ми.